тихо. Зараз триває хода в Южному, яка присвячена збору коштів для українських військових. У нас активісти, які працюють в 4-й Южноміській школі, вони підготували цю акцію, долучилися, до речі, до акції, яка була влаштована в Києві. Дівчатка оголені, діти в літні речі. Дивилися так, щоб пройтися Южним, привернути увагу до процесу збору коштів. Вони пройшлися по вулиці міста, а потім звернули біля супермаркету Копійка, де зібрали вже, там хлопець тримає скриню з грошима, і зібрали гроші на те, щоб купити теплі речі для українських військових. У нашому місті в Южному дуже складно збирати гроші на допомогу української армії, тому наші активні жителі намагаються робити якісь екстремальні такі акції, які привернули увагу. А скільки вони нарахують грошей, то ми вже подивимося пізніше. Зараз вони знов, мабуть, повертаються до головної вулиці міста. Дуже слизько у нас зараз листопад, 30-те, але сніг в Южному – це диво, такого не буває. Обережно, давай, тримай. Я з дитиною тут поруч, як завжди. Така невеличка делегація активних і тих, хто не боїться екстремальних акцій. Зараз невеличкий мороз, десь мінус 2-3, але наше місто біля моря, тому надзвичайно холодно і сиро так, мокро. Але дівчата ходять такі собі вдягнені сарафанчики, тому їм, мабуть, холодніше, ніж нам. Таким чином вони хочуть продемонструвати свою єдність і привернути увагу до мешканців, до байдужих мешканців нашого міста. Ми подивимося, як це вплине на збір коштів, скільки вони назбирають. Адже поки що, мені здається, що тільки як диво на це ніхто більш не звертає увагу. Тому що ніхто поки що не підходив, але гроші вони все ж таки зібрали. Зараз вони знов повертаються на проспект Леніна. Головну ось ми бачимо, як вже беруть і віддають, до речі, гроші. Так, вже зібрали тішечки. Там вже повно. Ігор, будь ласка, покажи скриню. Вона вже повна, так? Ви почали в половину, досить багато, так? Досить багато. Досить за багато. Хвилин 15, тому тут дівчата йдуть. Досить багато вже нас. Вони хочуть пройтися по колу, мені здається, так? Да? От вони знов, так? Чи як? По проспекту. По проспекту, потім знов повертають там біля Копійки, так? Дівчина теж поклала. Завершиться це на проспекті внизу. Внизу там, да? Так? Добре, а як взагалі реагують люди на цей процес? Щось говорять чи просто проходять? Багато підходили і кидали саме з вали, кидали з гроші. А багато також просто проходять повз і намагаються якось уникати очами, так би мовити. Це нас. Дівчинка теж свої гроші. Дякуємо. Ну що, пішли? А то вони там лишилися. Петруся, давай з нами. Ну ось таким чином відбувається акція. Вони йдуть вже вниз проспекту. Ось ще жіночка. Хай Господь помагає. Дякуємо вам. Дякуємо. Є люди, які нормально реагують на цю акцію. Сьогодні ми не влаштували стрім, тому що якось думали, що це в Южному буде недоцільно. Але мені здається, що все ж таки треба було робити пряму трансляцію. Тому що, мабуть, прийшли б люди і зібрали б грошей більше. Ну, сьогодні, я думаю, що вони вже будуть завершувати, тому що надзвичайно холодно. Ще ми бачимо. Ось прямо так. Тим чином дали гроші. Теж допомогли.
мабуть, дівчатка не застудяться, не захворіють. Будемо сподіватися на це. Дякуємо вам.